Ой, нет, зайчик, мы не сможем, наверное, здесь с тобой спуститься. Наверное, придется нам с тобой обойти. Спуститися до моря з коляскою та маленькою дитиною по вузьким металевим сходам Лілія не ризикує. Можна впасти. Нет ни одного нормального спуска на протяжении от санатория здоровья и аж до улицы Санаторной. Были небольшие дорожки, по которым действительно могли спуститься и мамы с колясками, и инвалиды к морю. Декілька років тому ділянку обгородили вузьким парканом. Підходи до моря закрили, жаліється Лілія. Ще одні сходи, які ведуть на пляж, бетонні. Вони в аварійному стані. Зі сходинок, які провали, стирчить и ржавая арматура. Посмотрите, что вот это творится. Ходят дети с колясками. Пока здесь кто-то перецепится и убьется, мы этого ждем. Здесь надо сделать и лавочки ж можно поставить, и освещение. Я думаю, что в городе должны для этого найти средства. Єдиний спуск до міського пляжу на Приморському бульварі, де можна проїхати з коляскою. Дорога з залишками бруківки, але вона зруйнована. Ґрунт постійно просідає. Ужасна дорога. Акуратненько как-то так и ходим. Паркан, який перекриває спуск до моря, незаконно встановив минулий орендатор, повідомили у Маріупольській міській раді. Знести конструкцію планують примусово. Вже є рішення суду про повернення території у комунальну власність. Ця територія була його в оренді коли-то, тому він вважав, що має право оградити доступ до своєї території. Добровольно вони не хочуть забезпечувати нам доступ і не згоджуються з тим, що ми маємо право на возврат земельних участків. Стосовно інших спусків, Лілія написала петицію, в якій просить чиновників привести ці конструкції до ладу. Але щоб петицію розглянув мер, вона повинна набрати мінімум 250 голосів, майже половину з яких вже зібрано. Максим Грабовський, Олена Уланова, Артем Карабицький. Інформаційна програма «Дзеркало».